Одним із нагальних питань для учасників АТО, які повернулись додому, є зайнятість і працевлаштування. Саме задля цього і розроблено новий проєкт. Презентація відбулась під час зустрічі ветеранів АТО, присвяченій річниці виведення кіборгів з Донецького аеропорту та Дню Соборності. Проєкт ініційовано Миколаївською філією Української асоціації інвалідів АТО спільно з представниками бізнесу. Основна мета – допомогти учасникам АТО повернутися до мирного життя, навчити самостійно заробляти, облаштувати свій бізнес. Розуміючи складність контингенту, розуміючи складність тих економічних процесів, які проходять в Україні, ми розробили програму таким чином, щоб не тільки надати теоретичні знання, а і надати такий великий практичний курс. Передбачається, що близько 40 учасників проєкту зможуть за півроку відкрити та налагодити власну справу під керівництвом тренінгової агенції із групою бізнесменів-волонтерів. Навчання проходитиме у три етапи. У нас є необхідна кількість волонтерів-бізнесменів, які виявили бажання приймати в цьому участь. Ми плануємо почати практичний етап, вже психологічну частину, психологічну підготовку десь на середині лютого. Учасникам проєкту запропонують 11 тренінгів, результатом яких має стати розробка бізнес-плану і перехід до його втілення. Проект, который сейчас будет происходить по обучению в стартапах, очень важен, потому что, учитывая мои физические данные, я не могу работать на любой работе. Поэтому есть много разных интересных предложений, есть много разных интересных вариантов, просто не так правильно их воплотить. Початковий капітал буде наданий за рахунок грантів та благодійної допомоги. Під час презентації учасники та інваліди АТО мали можливість надати анкети для відбору до участі в проєкті. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.